телефони гаманець, якщо вкрадуть, дуже образливо. А тут, уявіть, жінка повернулася в батьківський дім, а він вже належить іншій людині. На Прикарпатті виселяють багатодітну матір. 33-річна Уляна та шестеро дітей можуть опинитися без даху над головою. А все через сусіда, який начебто придбав земельну ділянку, яка була у власності батька жінки. Земля, до речі, там непроста. Нещодавно вона стрімко підскочила в ціні, бо незабаром у тих краях має вирости лижний курорт. Чи дійсно сусід купив те обійстя? Як так сталося, що спадщину поділили без спадкоємиці? І зрештою, що таке зрада найріднішої людини? Нікому не побажаю пережити цей досвід. Це така хата у нас, бо не маю де дітися. У цій маленькій обшарпаній кімнаті ніде яблуку впасти. З меблів лише ліжка. Довкола суцільний безлад. Тут туляться аж шестеро дітей з мамою Уляною. Тут може двоє спати або троє. Угу. От, тут одно і там одно. І тут мала. Угу. Найменше. Уляні 33. В цій комірчині 3 на 3 метри багатодітна родина оселилася кілька років тому. Жінка думала, це батьківська хата, а виявилося помешкання сусіда. Я знаю, що тут батьківські, і я повернулася до батьківської хати. Я думала, що це моя. Він сказав, що хата завалилася і все. Дитинство Уляни пройшло в інтернаті. Батьки пили, а старші брати переймалися особистим життям. Бути господинею жінку вчити було нікому. Повна шафа лож. Повна зна. А чого ви поскладаєте речі? Я ж поскладаю тут знов, до гори ногами. Вона була вихована в сім'ї алкоголіків, розумієте, що там її не навчили якась належних умов, належної гігієни. Не дали нормальної освіти, нічого навчилась в допоміжній школі з затримкою такою великою, де вона повернулася вже повнолітньою, можна сказати, в нікуди. З інтернату Уляна фактично одразу переїхала до коханого. Народила шістьох дітей. Наймолодшій Вероніці немає й 2 років. Але життя з чоловіком не склалося. Тому жінка з дітьми вирішила повернутися до батьківського обійстя. Що будинку, в якому вона прописана, вже немає, а землю після смерті батьків давно продали, Уляна дізналася випадково. Брати без мого відома продали, бо я там не підписувала нічого. Я не знаю, де підпис мій. І яким чином він молодшу сестру лишив? Чого він лишив? На що він думав? Що він лапне гроші і піде собі? Він лапнув гроші, і що тепер будемо далі робити? Уляни мама померла. І так як у них не було грошей, її брат десь пішов туди і взяв гроші. І так і продав землю. У нього теж була безвихідь. Тато пив. Родичі з села виїхали. Зв'язку з ними в Уляни немає. Тож жінка звернулася до активістів. Ті з'ясували, хату і землю сусідові ще у 2007 році продав батько, коли Уляна була в інтернаті. Він продав 2 земельні ділянки. На одній з них була побудована садиба, хата старенька, значить, була на ній. А друга ділянка, це була не обтяжена нічим. Він продав ці 2 ділянки за 60 тисяч гривень. Перед продажею саме майно, саму хату знесли, щоб спеціально майна не було, щоб не погоджувати з опікунською радою з неповнолітнім. Батько поступив не по-батьківськи. Новий власник землі Володимир і побудував цю невеличку хатчину, в яку фактично незаконно поселилася жінка з дітьми. Чоловік через суд намагається її виселити, а Уляна натомість повернути землю. Закон на стороні Володимира, а от односельці – жінки. Шкодують дітей. Йти їм, кажуть, нікуди, а грошей, щоб орендувати іншого селю, немає. Якщо він придбав за свої кошти це житло, ну, цю земельну ділянку, законно тут не можна до чого придертися. Ну, а де діти цих 6 дітей? Вона не п'є, вона не має за що пити. І взагалі вона не п'є, вона старається як може. Так як вона в такій сім'ї росла, що вона ніхто її не навчив газдувати, бо знає як. Але скільки дітей, ну, не кожна стане з нас на її місце.
Попри рішення суду першої інстанції, Уляна покидати сусідську хату не збирається і уже подала апеляцію. Я хочу на свому. Власника землі та будинку надзвичайні новини вдома не застали, однак телефоном чоловік розповів. Про продаж батьківського обійстя Уляна нібито знала і раніше претензій не мала. Вона мені, коли вселилася, я вам скажу чесно, вона мені сказала, що я тут день-два пожию, я йду геть, я знаю, що це ваша хата. Я тут уложив сотні тисяч гривень і здоров'я, розумієте? Так не може бути. Якщо я купив, претензії можуть бути зразу, а не через 10 років. А тепер земля в Пасічній неабияк виросла в ціні. І не те, що віддавати. Навіть продавати її новий господар не планує. Ну, ви самі знаєте, що яка зараз земля. Тим більше зараз тут буде Буковель Лижний. Яка буде земля? Місцева влада про конфлікт знає, але зайняла позицію спостерігача. Вільних помешкань для багатодітної мами в громаді немає. То я прекрасно розумію, що суд зобов'язує виселитися, тому що це новий будинок, але ОТГ в жодному разі не залишить, об'єднана територіальна громада не залишить на призволяще цю сім'ю, і ми будемо шукати спільно з депутатами варіанти, як допомогти цій сім'ї. Дітей не можна лишити на призволяще, тому що вони не винуваті в всіх конфліктах своїх родичів. Апеляцію розглядатимуть у березні, і до того часу сім'я житиме в цій облупленій хатині. До будинку батька своїх дітей Уляна повертатися не хоче. А забезпечити кращі умови немає кому. Служба у справах дітей в Пасічнянській громаді досі не сформована. Тож жінка покладається на небайдужих односельців.